Реконструкція Палацу культури, ремонти міських доріг, облаштування парків та скверів. На це все із міського бюджету виділяють міські депутати мільйони гривень. Проте у мукачівців постає питання, чому ці роботи за такі шалені кошти роблять, м'яко кажучи, не надто якісно. До прикладу, цього тижня до нашої редакції звернулися місцеві із проханням показати, яка ситуація із водостоками на нещодавно помпезно відкритому Палаці культури. Що привертає до себе увагу, це облаштування жолобів. Воно зроблено неякісно, з дешевих матеріалів, і тому під час опадів жолоба не відводять воду, а вона через них перетікає, тече до тротуару, відбивається на фасад будівлі і з часом, що призведе до руйнації фасаду. Чималі проблеми, за словами архітектора, можуть бути і взимку, адже вода стікає прямо на тротуар, що у холодну пору року призводитиме до ожеледиці. Відстань між жолобами на споруді складає більше 10 метрів, і там відсутні утримувачі, що вкотре свідчить про неякісні та поспішні роботи. Температурний режим плюс-мінус і розривається буквально ця бучарда, що ми бачимо, і ще була виконана чехами. І при такій експлуатації через декілька років, думаю, що фундамент дасть осадку і будівля почне руйнуватися. Неякісно виконані роботи будівельні. Вони не мали на такій будівлі за 5 років чи скільки там, 4 роки реконструкції, дешеві жолоба встановлюватися. Я думаю, що це неякісні виконані будівельні роботи, некваліфікована робоча сила. Основна проблема от таких реконструкцій. Нагадаємо, на реконструкцію Палацу культури було передбачено майже 60 мільйонів гривень. Також додамо, що термін виконання робіт був зазначений 30 червня 2019 року. І це не єдина фірма, яка не вкладається в терміни, визначені договором. Можемо дуже просто порівняти, що таке 60 мільйонів, що таке 20, і не знати, де ділися 40 мільйонів. Да, мінялися декілька підрядників, мінялися фірми, які реконструювали цей об'єкт. Іван Білащинець каже, це далеко не єдиний об'єкт у місті, який реконструйовується подібним чином. Будівництво ЦНАПу, який обійшовся для містян 32 мільйона, в межах 32 мільйонів, і не закінчений по сьогоднішній день, і реконструкція басейну на ДЮСШ і реконструкція парку на вулиці Духновича, будівництво дороги Шептицького, яка, в принципі, мала би розгрузити вихід на центральну дорогу Київ-Ужгород, Київ-Чоп. На жаль, кошти використані дуже великі, а об'єкти, в принципі, не вартують того, що було витрачені наші кошти. Чимало виникає питань стосовно розвитку спортивної інфраструктури у місті. До прикладу, басейн ДЮСШ досі не реконструйований і не працює. На його відкриття громада міста очікувала вже не перший рік. Однак віз і нині там. Така сама ситуація із найбільшим стадіоном в нашому місті, який знаходиться поруч із басейном. Він за роки зовсім не модернізований та занедбаний. Мукачівці нарікають і на стан доріг. Нагадаємо, які молода команда теперішнього міського голови зобов'язалася відремонтувати упродовж перших років своєї каденції. Я взагалі вражена ситуацією в Мукачеві, як ремонтують дороги, і взагалі чому це відбувається в такому от швидкому темпі. Наша влада наші дороги ремонтує лише тоді, коли от наступають вибори. Не дороблено, півгорода не дороблено. Ну, що то роблять, стараються там. Вулиця Шептицького в народі відома більше як дорога до Сільверленду. Нагадаємо, на неї витратили майже 30 мільйонів. Фінансові аналітики задаються питанням, чому ремонтні роботи проводили фірми не із Закарпатської області. Відповідно, і податки не надходили до місцевого бюджету. Чому, в принципі, завжди реконструкція, будівництво, капітальні поточні ремонти наших комунальних об'єктів проводилися підприємствами, організаціями, які не зареєстровані в місті. До речі, можу сказати, якщо б ці роботи проводили наші фірми, то, по-перше, надходження до бюджету би се збільшили, по-друге, були б забезпечені наші люди роботою, і, по-третє, ми б могли з твердженням говорити, що ми виконуємо наш бюджет міський
в повному обсязі. Аналітик каже, був вражений, коли займався фінансовим аналізом і дивився, на які об'єкти і скільки мільйонів виділялося у місті. Стверджує, це саме той момент, коли ціна зовсім не відповідає якості. Постає питання, для чого нам кредит, коли ми виконуємо бюджет? Якщо ми не виконуємо бюджет, то є причини, тому що ми беззалаберно відносимося до тих суб'єктів підприємницької діяльності, яким не даємо роботу в місті Мукачево. І по-третє, наші люди, які не працюють на цих фірмах, не сплачують податки в міський бюджет. Мені постає питання, а ви встановлювали, чому на цих об'єктів підприємства, організації, які проводили роботи, завищали ціни і цим самим зайво списувалися кошти з бюджету, який наповнявся нашими містянами. У підсумку можна сказати, що міська влада, виділяючи мільйони грошей на будівництво та реконструкцію різних об'єктів у місті, мала б контролювати та перевіряти якість проведених робіт, а не ігнорувати проблеми, які насамперед стосуються містян. Йдеться про кошти платників податків, народні гроші, які жителі громади довірили чиновникам. А як вони розпоряджаються ними – вже окреме питання.